Привіт, друзі, візовий центр у Львові припиняє свою роботу. Далі дивимось у відео. Нещодавно, друзі, один із підписників повідомив мене, що візовий центр у Львові припиняє свою роботу. Ну і я, звичайно, перевірив цю інформацію. І виявилося, що дійсно візовий центр у Львові припиняє свою роботу. І ті, хто проживає в Івано-Франківській області та Закарпатській області, також не зможуть подати свої документи на візу у Львові. Тому, друзі, це дуже неприємна ситуація. Адже якщо ви вже мали приплачений збір, то ви починаючи вже з 10 серпня, і невідомо до якої дати не зможете подати свої документи на візу. Та люди, які хотіли відкрити візу на карту поляка, також не зможуть цього зробити. Буде працювати лише гаряча лінія, і вона буде доступна лише для громадян Польщі в екстрених ситуаціях. Також друзі на офіційному сайті візових центрів VFC Global повідомляється, що Інші візові центри деякі будуть повільніше працювати. В деяких, якщо ви відправили документи новою поштою, то обробка буде тривати значно довше, як раніше. Також і прийом документів, яких відбувався раніше, також. Обробка цих документів буде тривати трошки довше, в яких це містах буде відбуватися, ви зможете ознайомитись самостійно, перейшовши за тим посиланням, що я залишив в описі під цим відео. Друзі, я не знаю, з чим це пов'язано і для чого вони це роблять, адже можна було б новою поштою відправляти документи і не контактувати з людьми. Але вони чомусь закривають візовий центр у Львові. Повністю це три області, які могли б подавати на візу через нову пошту. Всі були в плюсі, але ж ні, вони його закривають. І от друзі, в Польщі ситуація також. Nagina się, i przez ten koronawirus tak też nie mogą się się. I jeden z e, Polaków wyswietlił swoją opinię. Dalej, dziwmy u wideo. Dajcie do cholery w końcu spokój tym ludziom. Dajcie w końcu im spokój. Nie tej cholernej paniki. Nie ma żadnej pandemii. Ile jeszcze mamy o tym programów nagrać? Ile jeszcze ma was wyśmiać e, e, lekarzy, profesorów medycyny, e, wirusologów, jak profesor Martyka i tak dalej? E, ewidentnie przecież widać, że nagle, nagle, nagle dziwnym trafem. E, nie, nie ma chorych na grypę. Dlaczego? No odpowiedzcie sobie na to pytanie, dlaczego. Profesor Martyka o tym mówił. W tym samym czasie, co była ta pseudopandemia tworzona to akurat nagle statystyki odnośnie grypy nagle spadły. No ciekawe, może ktoś przepisywał akurat, co? Jestem bardzo ciekaw, um, Szanowni Państwo, czy w ogóle ktokolwiek za, za to poniesie konsekwencje, bo ja w mojej opinii cały czas tutaj ponawiam, że powinien być jakiś międzynarodowy trybunał, komisje śledcze w Polsce także i ci ludzie, którzy to wprowadzali, którzy na to pozwolili, ci pan, ta pandemiczna bandyterka powinni iść do pierdla, powinni oddać pieniądze, tak? Ponieważ wprowadzili globalny kryzys ekonomiczny i tym powinny się zająć, szanowni państwo, służby. Jeszcze raz ponawiam. Skończcie z tymi bzdurami. Dajcie, oddajcie Polakom wolność. Przy jak wam nie wstyd, przestańcie się w końcu wyżywać na Polakach. Nie ma żadnej pandemii. Nie ma żadnej pandemii. Wirus jest, bo wirusów jest tysiące. Ale to nie jest ta skala, o jakiej wy bredzicie w mediach. I przestańcie z tymi cholernymi maseczkami. Nachapaliście się już złodzieje. Подивившись відео, це друзі, я думаю, що ви також зрозуміли, що і я, що поляки ділять на дві категорії тих, хто вірить в коронавірус, і тих, хто не вірить. Тому що, як я вже казав в своїх попередніх відео, що не всі, наприклад, носять ті маски. Ну і дуже багато лікарів про це казали, що маска не допомагає врятуватися від коронавірусу або ж від вірусу, я вже не знаю, як його називати, а просто її потрібно носити, її потрібно купувати. Це просто. Не припустимо. Ну і друзі, якщо будуть якісь зміни, я буду вас обов'язково повідомляти. Тому обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити наступні новини щодо відновлення візового центру у Львові його роботи, або ж закриття інших візових центрів, щоб не потрапити в халепу і не витратити гроші на дорогу до того ж самого візового. Центру. Також не забувайте писати свою історію, що у вас сталося, чи змогли ви подати на візу, як довго ви чекали на візу, і як забирали, як подавали новою поштою та інші моменти, що стосуються працевлаштування на території Польщі. Якщо ви будете ділитися своєю історією, то ви допоможете великій кількості людей. Але вони потім вам за це подякують. За що? Мені також буде дуже приємно, що кожен із вас із нас буде ділитися своєю історією, і таким чином ми будемо триматися разом і допомагати один одному. А наразі в мене друзі, все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.